Життя на тимчасово окупованій території Луганщини, немов у середні віки, безблаг цивілізації. Зате й з телемашинами, що лиють у вуха пропаганду про процвітання і світле майбутнє. Натомість реальність виглядає ось так: надувний брудний душ за розкладом від окупантів. Помивка, населення за графіком, водичку гріє сонечко, чистота на вищому рівні. Презентували пародію на душ як космічний корабель. Так виглядає знущання над людьми в окупації, реалії рідної Луганщини. Для росіян це нормальна ситуація, вони звикли до подібних умов, але ми не вони. Донеччину рашисти стирають з лиця землі, луплять із авіації, ракетних установок, артилерії та РСЗВ. У Миколаївці біля Слов'янська рятувальники й досі розбирають завали школи-інтернату. Припускають, під уламками може перебувати людина. У Мар'їнці ворожий снаряд влучив у будинок літнього подружжя. Пенсіонери лишилися живі, але обох зачепило осколками. Голова вон розбита. Першими приїхали поліцейські. Стареньких буквально під обстрілами повезли до лікарні. Тихо, тихо, садитесь. Садитесь. Екіпаж «Білого Янгола» виїхали на місто пригоди, оказали першу медичну допомогу та доставили подружжя літніх людей до лікарні Курахового. Щодня поліцейський екіпаж «Білий Янгол», ризикуючи життям, виїжджає на передову для оказання допомоги мирному населенню, доставки гуманітарної допомоги. Щодоби окупанти нищать інфраструктуру та приватний сектор, від обстрілів палають поля. Ворог не полишає надій захопити українську землю. Відзначено діяльність розвідувальних груп поблизу Довгенького та Долини. Групи відійшли. На Донецькому напрямку ворог зосереджує зусилля на веденні наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Систематичним застосуванням засобів вогневого ураження – противник намагається скувати дії наших військ та не допустити їх перекидання на загрозливі напрямки. Проте наші військові міцно протистоять. Всі спроби просування противника у напрямках Роти-Вершина, Володимирівка-Яковлівка, Клинове-Зайцеве та Покровське-Бахмут успішно відбито. Окупанти з втратами відійшли назад. На Донеччині триває евакуація населення. Напередодні з-під обстрілів правоохоронці вивезли багатодітну родину. У мене 5 діточок. Ми вирішили евакуюватися, тому що діти бояться, навіть коли самоліти літають. Було кілька прильотів, діти пугаються, плачуть. Жінку із дітьми відправили до безпечнішого регіону. Працівники поліції разом з обласною військовою адміністрацією не лише надають допомогу евакуації, а також допомагають з розселенням в більш безпечних регіонах України. Через день потяги з переселенцями вирушають із Покровська. Тут чекають, тут Україна, сюди треба їхати, тут їх будуть і за них дбати, і любити, і все зроблять для того, щоб їм було комфортно, і вони змогли перезимувати, це найголовніше. Із вірою у ЗСУ Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».